Вітаю глядачів каналу Раї. Усім доброго вечора. У нас сьогодні особлива гостя. Відповідно, ефір буде особливим. У нас сьогодні Ірина Фаріон. Вітаю вас, пані Ірина. Я хочу презентувати усе те, що у Вікіпедії про вас написано, і все те, що я про вас знаю. Тому я зачитаю величезний список регалій. Це українська мовознавиця, педагог, науковиця, блогерка, політична та громадська діячка, член політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з 2005 року, народний депутат України з 7-го скликання, голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти, доктор філологічних наук, професор Національного університету «Львівська політехніка». Чи все я вірно сказала? Та ніби так. Дивіться, я завжди, список великий, так? Мені завжди цікаво, як людина би сама себе представила. От що би ви сказали, якщо би вам треба було себе презентувати? Я науковець. Дивіться, ви от зараз сказали, що науковець. Так. Зараз у нас є така проблема, не проблема з цими фемінітивами, і журналісти мордуються з ними, і все інше. Зі всього списку я прочитала, що ви громадська діячка, не громадський діяч, там мовознавець, не мовознавець, але вказано, що педагог і... Слава Богу. Так, чому так? Боже, та? хоч хто не втрутилися. Так. Ну це якась пошесть, розумієте, якщо б так в нашому публічному просторі реально дбали про українську мову, то всі нарешті би почали казати незалежності, любови, почали би казати соціальний, матеріальний, аудиторія, етер, на зразок там аудит, а не аудит, лауреат, а не лауреат. Але чомусь всі абсолютно, вибачте, заточені на формі жіночих тих суфіксів. І це пов'язано з тим, що відповідні жіночі організації, які називають себе гендерним рухом, взяли грант відповідний за кордоном, власне, на запровадження ось тих фемінітивів, відкритий інформаційний простір, бо на їхню думку, якщо ти мене називаєш педагогиня або професорка чи докторка, хай Бог милує, що це начебто робить наші взаємини з чоловіками рівними і партнерськими. Або може кращими. Може кращими. Це вершина абсурду. Отже, як це треба було робити? Так, як воно в мові є. В мові є цей суфікс «к», наприклад, «вчитель», «вчителька». В мові є суфікс «ин», наприклад, «князь», «княгиня». В мові є суфікс «ець», наприклад, «робітник», «робітниця». Це найтиповіші суфікси, які передають жіночу стать. Але це зовсім не означає, що ці суфікси треба тулити до всіх слів чоловічого роду. І якщо би у правописі була оця примітка, яка існувала первісно в його проєкті, що від назв чоловічого фаху можна творити фемінітиви, можна творити, а можна і не творити. Це зовсім не обов'язково, що треба всюди писати психологиня, бізнесовиця, мериня чи мерка, послиха, послиця чи пословиця, не знаю там, як їх ще називають. Чому я так реагую на це гостро і категорично цього не приймаю в такій насильній формі через гендерні організації? Тому що саме в такий насильний спосіб, під тиском тих грантів, які вони отримали, вони заводили це в правопис. І первісно в правописі цього не існувало взагалі, в правописі 19-го року, просто в курсі словотвору був розділ, де зазначено, що є іменники з допомогою, є суфікси, з допомогою яких ми творимо жіночий рід. Лікар-лікарка. Тепер уявіть собі ситуацію. Лежить хтось хворий. Він має як казати? Покличте мені лікарку чи покличте мені лікаря? Від того щось суттєво зміниться. В класифікаторі професій це було в формі чоловічого роду. Тому що це було зумовлено, знаєте чим? Це було зумовлено стилем. Якщо ви використовуєте офіційно-діловий стиль, то ви вживаєте там форму чоловічого роду. Якщо ви переходите в розмовно-побутовий стиль, то, будь ласка, лікарка і вчителька. Але в мене в дипломі, який мені дали, офіційно-діловий документ, не написано, що я докторка.
Там написано, що я доктор філологічних наук. В моєму дипломі не написано, що я професорка. Від того, що мене будуть називати професоркою, мої взаємини з чоловіками абсолютно ні не поліпшаться, ні не стануть гіршими. Тому скидайтеся з цього жаху, на яке суспільство абсолютно правильно реагує. Це дуже дратує. Це попри те, що в медійному просторі мова катастрофічно занечищена англізмами на зразок блогер. Замість блогер. Я подумала, можливо, це оповідач. Ну, звичайно, що так, все оповідає. Так само, як блог, це насправді щоденник і журнал, так називали. Тобто у нашій мові зараз стільки почали вживати англізмів, починаючи від дедлайну, локдауну і блекауту, чи як це називається, що ми можемо вже констатувати, що створено англо-український суржик. І якщо б наші публічні особи так дбали про чистоту української мови, як вони дбають про фемінітиви, то би свідчило про те, що вони реально про щось дбають, а не намагаються наздогнати якусь моду чи потрапити на хвилю гендерної політики вкрай шкідливої в теперішніх політичних обставинах і взагалі шкідливої. Власне, з приводу цієї теми в мене є продовження. Ви зустрічалися, у вас була зустріч, по-моєму, у Бориславі, бібліотеці, опорно-публічна, я дивилася відео. Була. Це було перед новорічно-різдвяними так, ми встигли, святами. Так, дякую вам за це. І, власне, ви під час презентації своєї книги говорили про престиж англійської мови. Угу, ще одна біда. Власне, я не ніколи не звертала на це увагу, але послухавши вас, там я якраз звернула на це увагу. Мені здалося, чи ви справді натякали на паралель зі статусом російської в Україні. Або навіть буде правильніше сказати, не зі статусом, а з російщенням українців, таким, як зараз є із з англійщенням, якщо можна так сказати. Англізація, так. Англізацію, так. Мова не може бути оцінена в категоріях престижу чи непрестижу. Тому що це Божа даність. Ми існуємо як українці, власне, через те, що мовимо її величністю українською мовою. І вона не може бути в нашому сприйнятті модна чи престижна. Тому що не може бути престижна твоя мама і твій тато, і твоя батьківщина. Війна не тільки вбиває, війна повертає правдиві сенси. І ми через війну усвідомили, яка велика наша батьківщина. І яка дорога нам ця батьківщина. І якою високою ціною ми її захищаємо. І, можливо, це допоможе нам зрозуміти, що неможливо до абсолютних цінностей застосовувати оцінні судження – престижне, непрестижне. Модними можуть бути мешти, блюзка, одяг, але не може бути модною мова. Великий народ має велику мову. Який народ ми вважаємо великим? Той народ, який вміє захистити свою землю. Англійці – великий народ? Великий. Чому? Бо вони створили велику державу, яка називається Великобританія. І ця держава настільки велика, що їй не потрібна навіть жодна спілка ні з ким. Може бути ситуативна спілка, яку запропонував, наприклад, Джонсон, яка називається УПА – Україна, Польща, Англія. Так? Ще може бути якась ситуативна спілка з іншими країнами, які на певному етапі відповідають потрібному інтересові. Але батьківщина, мова не може входити у ці цінності, які є абсолютними за своєю суттю. Тому, коли я говорила про англізацію, то я мала на увазі, що ментально наш народ, незважаючи на ту страшну війну, не звільнився від зовнішніх залежностей. Він все одно взорований на щось зовнішнє. Попри те, що такий героїзм ми демонструємо, попри те, що ми кажемо, що ми віримо в наші Збройні Сили України, і попри те, що ми розуміємо, що ні одна країна в світі не чинила би такого професійного і високодуховного опору, як чинить Україна диким московитам. Але ось є така парадоксальна ситуація. У плані гуманітарному ми не демонструємо цієї вертикалі звільнення. Тому на місце московського суржика, типа коротше вообще, приходить оце локдаун, блекаут, кейс, аб'юз, воркшоп і ще там якась мара.
Дуже цікава річ, я зауважила, десь була інформація про те, що вчитель англійської мови, зошит, який по-їхньому називається workbook, переклав гарно українською мовою і називається це робочий зошит. І на англійській мові діткам роздав це маленьким сонечкам, які тільки починають то вчити. Дитинка то читає по-своєму і розуміє, що то є робочий зошит. Натомість українські філологи в 5 класі в якійсь там школі роздали дітям workbook. Workbook, тобто зошит з української мови. Ось я апелювала до того. Нам треба зараз конче знати англійську мову. Нам треба знати польську мову. Нам треба знати німецьку, французьку і так далі. Але нам треба розуміти, що перша в шерезі усіх мов – твоя мова. Тому що це мова твоєї матері, твоєї святої землі. В прямому значенні того слова, без метафорики, твоєї землі. Тобто це діалекти. І саме з діалектів виросла її величність українська мова. Так як з синтезу діалектів в Англії народилася англійська мова, а з діалекту Іль-де-Франс виросла французька мова. Українське суспільство, мені здається, цього усвідомлення не має. І це, власне, свідчить публічне мовлення, яке страшенно занечищене англізмами. Коли я чую кейс, такий кейс, ну то в моїй асоціації це валіза, а в їхній голові це виявляється справа і випадок. Ну то чого ти називаєш кейсом те, що це є справою, наприклад, справа Медведчука? Колись мене запросили на етер і розповідають мені про те, що ми будемо розглядати кейс Медведчука. Я кажу, тобто валізу його чи що? Про що ви мені говорите? В англійській мові слово кейс багатозначне, здається, 9 значень. Англійці, коли створять свою термінологію і, зокрема, правничу термінологію, вони не запозичуються в когось, вони беруть своє загальновживане слово і надають цьому слову значення терміна. Ну, звідси їхня сила. Тому вони своєю мовою тріумфально крокують цілим світом. Натомість ми, замість того, щоб розвивати свою мову в час особливого історичного шансу, бо сьогодні для нас найбільший шанс – вийти з рамок залежного народу на широку дорогу самодостатню, ми не скористовуємося з того шансу. Я згадую тут слова нашого видатного фізика Івана Полюя. Тобто, якщо не хочуть довіряти мені як філологові, то нехай послухають представника точних наук, фізика Івана Полюя, який казав, що ми станемо незалежною державою тоді, коли наука наша буде українською мовою, коли термінологія буде українською мовою. Полюя навіть дратував термін струм, а ми з вами в бурштині перебуваємо, це дуже важливо тут. Він навіть шукав відповідник до цієї німецької форми, яка в своїй основі, напевно, латинська. Тобто він намагався до усього знайти свій відповідник. Аналогічно ще один чоловік, Іван Боберський, який був найкращим знавцем в Австро-Угорській імперії німецької мови. Але коли він поїхав до Швейцарії на навчання і відкрив для себе там гімнастику, і з тим терміном приїхав до Львова, то що він запропонував? Слово гімнастика латинське в основі? Ні. Він запропонував те слово, яке найбільше збереглося тут на Франківщині. І це навіть писали у ваші атестати. Руханка. Розумієте? Тобто уся спортова термінологія, а не спортивна – а Боберський взагалі пропонував слово «змах» до слова «спорт», тому що це змагання первісно означає. Він шукав українські відповідники. То що з нами сталося? А ми сфокусувалися на педагогинях, медикиня, це взагалі вершина якась, на бізнесовицях, навіть таку форму я знайшла. Люди, в нас стільки роботи для того, щоб віднаходити українську термінологію, наприклад, офшорна зона, так? Офшор і оншор. Будь ласка, безподаткова територія. Це не означає, що я забираю взагалі з мови офшорна зона, але я пропоную наш відповідник. Чи, наприклад, стартапи. Так, стартапи – це українською мовою дуже красиво. Почин. Бізнес-почин, чи ще якийсь інший почин. Чи ще, наприклад, англійська форма флешмоб. На превелике щастя, наші люди створили український відповідник раптівка. Коли раптом люди зібралися, так, раптівка. Але галичани мали ще одне дуже цікаве слово – попис.
Тобто пописати. О, як си пописала, файно, так? Пописатися, тобто показатися. І ми організовуємо нині попис. Ми виходимо на стадіон і будемо спільно робити якусь справу, однакові рухи. То було пописом. Слухайте, ми то все маємо. Чому ми того не витягуємо з скрині? До речі, цікава річ зі скринею. Коли знімали фільм «Тіні забутих предків» у нашій святій Криворівні, і сталася розмова між Параджановим і Юрієм Герасимовичем Ільєнком. І Параджанов каже Ільєнкові, от що ви сварилися часто? Ну, сварилися, ну, то за різні причини там були, так? Вони сварилися, і от одна із цікавих думок Параджанова. Каже, що ви за народ такий? Ви народ, який має таку багату культуру. А ви знаєте, що ви з нею зробили? Ви ту свою культуру запхали в скриню і сіли своєю задницею на ту скриню. І сидите. Встаньте задницю свою, заберіть цієї великої скрині. Тому дайте спокій тим фемінітивам. Ті фемінітиви, які органічно зайшли в нашу мову, вони зайшли і будуть на зразок князь-княгиня. Гарно. Берегиня. Гарно. Продавець-продавчиня. Гарно. Але по що робити медикиню? І всяке таке інше. Лише на перший погляд здається, що це одна і та сама словотвірна модель. Але це гвалт мови і чомусь саме на цьому увагу зосереджено. Оце я мала на увазі в Бориславі. Крім того, я зробила вже монографію, яка називається «Англізм і протианглізм. 100 історій слів». Тобто я беру фокус англійської лексики, яку ми чуємо в інформаційному просторі і в освітньому середовищі, бо в нас в освітньому середовищі вже вчителів, я не знаю, чи є вчителі, в нас є т'ютори, у нас є коучі. Це про мене це тільки з Каучуком асоціюється, розумієте? Т'ютери, коучі і ментори. Натомість в нас є вчитель, в нас є виховник, в нас є репетитор, в нас є інструктор, в нас є куратор, тобто давним-давно пристосовані форми. І ми же т'ютором і виховником, і хоча наставником. Хоча інструктор теж не є зовсім українським. Ну це латинське, але це давно. Але в нас є наставник. То чому не називати це наставником? Чому не називати виховником? У нас крім виховника є ще форма вихователь. У формі вихователь просто церковнослов'янський суфікс, а це наш питомий суфікс. Тобто, ну не можна так зневажати своє. Ну, невже ми не зрозуміли, що те, що зараз відбувається, це плата за любов до ката? Що ми переможемо ту війну не тільки на полі бою. Ми і на полі бою точно переможемо. Так, ціною, звичайно, дуже страшною. Але ми не переможемо як українці, якщо ми знайдемо собі зараз англійську мову, під яку ми ту поляжемо. Так, як ми колись лягали під московську мову. А те, що така тенденція є, я це можу ствердити, як людина, яка працює у виші. Тобто від нас всіх тепер вимагають писати наукові матеріали, статті, книжки англійською мовою. Я дуже хочу писати англійською мовою, науковим стилем вільно. Але в мене запитання. Якщо я буду це робити, я буду розвивати науковий стиль англійської мови. У мене запитання, хто буде розвивати науковий стиль української мови? Якщо ми не будемо продукувати наукового стилю українською мовою, ми не будемо розвивати наш інтелектуальний апарат. Що з нами буде, як з народом, коли ми в науковій сфері відступимося від своєї мови, а всі перейдемо на англійську, бо нам хтось сказав, що 75% наукової інформації англійською мовою. Тому це катастрофа, що вони сьогодні роблять у вищій школі. Не знаю, що там робиться в середній. Крім того, якщо ти написав статтю англійською мовою, тобі намалювали, наприклад, 250 балів за то. Це називається є бали чи, не, чи нема балів. Так? А якщо ти написав статтю українською мовою, тобі написали 80 балів. Прекрасно. Можете собі уявити країну Францію, нашого не завжди однозначного пана Макрона, так, який тепер на Мюнхенській конференції, до речі, ніби прозрів. У Франції можете займаються чистотою французької мови, вони позбавляються англійських слів зі своєї лексики. Можете собі уявити, що в Сорбонні, професорові Сорбонне, порахували 180 балів за статтю англійською мовою і, наприклад, 80 балів за статтю французькою мовою? Тому не можете. Тому ми чекаємо на протиповітряну оборону від Франції. Тому ми чекаємо на леопарди у наші степи
від Німеччини. Бо німець також не буде ставити бали є чи їх нема, вибачте, за англійську мову, а буде дбати про свою мову. То що ви робите, люди добрі? Є таке латинське прислів'я: коли вас не вилікували ліки, то вас буде лікувати метал. Коли вас не вилікує метал, буде лікувати вогонь. Коли вас не вилікує вогонь, вас нічого не вилікує. Ви тоді просто вмрете, тому що ви хворі. Ви не здатні зреагувати на ракети у вашій спальні, і ви далі говорите московським язиком. Ви не здатні зреагувати на випалені наші поля, на заміновану країну, найбільше заміновану в цілому світі, і ви допускаєте через Міністерство освіти навалу англіїзації, нестримну навалу англіїзації. Це не означає, що ми не маємо вчити цієї мови. Це означає, що ми не маємо змішувати мов. Ну, скажіть, будь ласка, хто запиває коньяк пивом? І що з ним є після того? Я знаю таких. Вони на нас напали. О! Оце і відповідь на запитання. Я від такої важкої теми, так, серйозної, глобальної, у нас ще будуть сьогодні запитання теж такого плану, такої планки. Але зараз я хотіла запитатися про, власне, про книгу. Ви сьогодні були в Рогатині, у вас була одна презентація. І одразу приїхали до Бурштина. Але до Бурштина ви вже приїхали без книги. Ми голі босі приїхали, нас так обібрали в Рогатині. У вас все забрали в Рогатині. Ну і це чудово. Я вражена. Це я означає, вражена, що людям було цікаво, і ви розказували, що там був повний зал. Так? І там, багато, і тут, і людей тут, дуже так? багато. Так. Мені цікаво, про що книга. Навіть не так, про що, хоча і це мені теж цікаво, але мені важливо, кому ви її адресували. Книга про основну функцію мови. Це спростування на основі історичного матеріалу банальної функції засобу комунікації. Берете якийсь підручник з української мови чи з вступу до мовознавства, і там функції мови перше, функція комунікації. Знаєте, що це означає? Це означає, що якби ви хотіли їсти, йшли би до хлібного магазину, і там на дверях хлібного магазину було написано: «Хліб є для того, щоб їсти». Ви розумієте, що хліб є не для того, щоб їсти. Хліб є для того, щоб жити. Так? Так само мова. Мова не є засобом комунікації, бо таке визначення мови дав той, якого ніяк не можуть в сиру землю закопати – Ленін. Пригадуєте, в наших школах, всюди в кабінетах оцей жах писали. Справді, ви мені нагадали. Так. Хай Бог милує. Мова – найважливіший засіб комунікації. Ленін. Син Лєни, як тепер сміються мої студенти, коли творять присвійні прикметники. Ленін, тобто з тої Олени чомусь зробилася Лєна, значить, якщо ти Ленін, то ти, ну, добре. Отже, фраза Леніна, потім цю фразу Леніна, мова найважливіший засіб комунікації, підхопив ще один улюбленець диких москалів – Сталін. І оце припечатали усі підручники. А насправді основна функція мови – це функція творення нації, і це функція влади. Чия мова, того й влада. Якщо ми зараз переходимо на англійську, чию владу над собою ми визнаємо? Ми хочемо стати штатом якоїсь держави ще? Ми ніяк не можемо позбутися від комплексу залежності, так? Тобто ця книжка про те, як українці, на матеріалі друга половина 11 століття до половини 19 століття, як українці, втративши державу, не втратили мови і тому могли відродити державу. Як у 1840 році вибухнув Шевченко своїм Кобзарем, і це зробило коперниківський переворот в світогляді народу, який через Шевченкове слово зрозумів, що ми є інші, в нас є мова. І потім ця мова очолює всі національно-визвольні процеси. От про це та книжка. Висновок, який я з неї зробила, коли я це писала, це п'яте видання. Це неможливо пояснити логічними і раціональними категоріями, як мова вижила, не маючи держави. Вона заступила собою відсутність держави. Тобто вона була нашою владою в хаті, вона була нашим сховком, вона була нашим джерелом, вона була нашою зброєю, вона була нашим кордоном. Це вже навіть співають, пісня навіть є така на ці мої слова: мова – це кордон. І якщо би ми уважно читали наші історичні документи, ми би прочитали те, що сказав Богдан Хмельницький. Коли він укладав Радноцьку угоду з Карлом X,
то каже йому: я гетьман правого і лівого берега Дніпра і Черленої Руси, це ми з вами. А йому каже Карл: ну, правого і лівого Дніпра, берега Дніпра, так, але ж не Черленої Руси, то, бо це для мене означатиме війну з поляками, ну ні? Ми ж знаємо, що таке 80-ті роки 14-го століття. А Хмельницький йому відповідає: межі моєї мови – це межі моєї держави. Про межі мови ми теж сьогодні ще, думаю, встигнемо, поговоримо. Ми перервемося на хвилинку, нам покажуть матеріал з бурштина, з презентації, як вас зустрічали. Мова, краса і сила. Я не вигадала той назву. Є богиня риторики. І цю богиню риторику зображено як дуже красиву пані. В дуже красивому одязі. Бо ми хочемо, аби мова була красива, а не тіпа, коротше, вообще. З її уст виступав меч. Слово «меч» доповний. Це також біблійний вислів. З одного боку виходив меч, а з іншого боку, дівчата, це ми то всі дуже любимо, крім грошей, квітка. Про межі і про Павла Гриценка ще теж вас запитаю трошечки згодом. А зараз хочеться продовжити. Ви ж неодноразово зустрічаєтеся із своїми глядачами, так, з поціновувачами вашої наукової праці. І цінують вас як мовника з такими вагомими аргументами, тому вас завжди цікаво слухати. Я взагалі тут як кролик з удавом. Ви мене загіпнотизували, але мені так. Але мені цікаво, про що запитують? Тому що завжди після того, як відбувається презентація, люди запитують, дають якісь запитання до вас. Про що вас запитують? І, можливо, є щось таке неординарне. Тому що ну, є класичні запитання, а є питання, які іноді вибивають з колії. Про що загалом запитують? Ну, тут в бурштині були політичні запитання, як я ставлюся до Порошенка, і чому ми не можемо об'єднатися з ЄС. Ну, на що можна відповісти лише словами Дмитра Донцова, що якщо в одному глечику варити горох, капусту, гнилу підошву і здохлого кота, то нічого з того не вийде, тому що об'єднуватися можуть тільки ті люди, навіть не політичні сили, а ті люди, які мають спільні ідеологічні переконання. Ті, які не мають спільних ідеологічних переконань, їм дуже шкідливо об'єднуватися, тому що вони будуть отруювати один одного. Тому навпаки, має існувати різність, хоча коли йдеться про побудову держави, то є концепційні питання, які ми будемо вирішувати спільними зусиллями. Але те, що у нас в країні існують різні партії, це наше велике досягнення, на відміну від Білорусі, на відміну від Московії. Тому оця жуйка про об'єднання – це відсутність усвідомлення того, що в основі будь-якої політичної сили, якщо вона політична сила, а не фантик, або бізнес-проєкт найчастіше, мають лежати ідеологічні цінності. Тому я пояснювала, що свобода не може ні з ким об'єднатися, хоча б тому, що свобода сповідує ідеологію націоналізму. І ми говорили про одну із дуже цікавих книжок, які презентували, її створила моя колега, я була там науковим редактором. Це афористика Дмитра Донцова. Ця праця називається «Щастя бути сильним». І моя колега Оксана Микитюк, власне, на основі 10 томів Донцова, за певними рубриками, показала його глибочезну афористику. Бо не кожна людина може сісти і одним махом прочитати 10 томів. Знаєте, це так, якби об'їстися чимось дуже калорійним і поживним, але за один раз це неможливо. А ось вона це вибрала все і подала суспільству. Ну і зрештою визначення щастя. Я думаю, що це визначення щастя нашим слухачам сподобається, бо я, наприклад, дуже довго шукала таке визначення щастя, коли я вже це нарешті заспокоїла. І от коли я знайшла це в Донцова, мені так класно стало, все стало на місце. Щастя – це бути сильним. Це треба осмислити. Так. Це треба осмислити. Щастя – це коли ти не ниєш, коли ти не ходиш з протягнутою рукою, коли ти не хочеш, щоб хтось щось тобі робив. Коли є ідея, ти збираєш групу людей і ви починаєте це спільно і разом творити. Щастя – це коли ти сильний інтелектуально. Щастя – коли ти сильний фізично, ти можеш взяти зброю до рук. Бо фізично слабка людина, я спробувала взяти автомат і постріляти з нього трохи. Ну все, ну 4 кілограми воно важить як. Ну, це треба дійсно, значить, треба було працювати тоді над своїм тілом, щоб все втримувати. Значить, я не можу цього робити, я можу робити щось інше.
І ось через ці посили, які Донцов сформулював ще в 1926 році, зрештою сформувалося покоління ООН і покоління УПА. І ми доносили, я намагалася донести цій аудиторії, яка мене оце запитувала про Порошенка, що є науковці, які творять наукові школи. Це важливо, але то так собі. Але є люди, які можуть створити ціле покоління. І неможливо в одному котлі варити Степана Бандеру, наприклад, із Симоном Петлюрою. Це люди зовсім різних поглядів. Вони не можуть бути об'єднані. Тому що Симон Петлюра, за своїми переконаннями, то соціал-демократ. Так? Не можуть в одній політичній силі бути, наприклад, Михайло Грушевський і Євген Коновалець. Це попри те, що, звісно, Михайло Грушевський – це видатний вчений, а Євген Коновалець – це засновник УВО, ОУН і так далі. Це учень Грушевського. Але чому він мав поділяти погляди Грушевського? З якої рації він мав з Грушевським об'єднатися? Бо коли Коновалець побачив свого вчителя в Києві і сказав йому «Слава Україні», то вчитель його, стоячи на ганку своєї хати, в яку потім влетів в московський снаряд, сказав «Хай живе демократична Росія». Все. От як можна з тим об'єднуватися? Як можна з тим об'єднуватися? Як міг Міхновський об'єднатися з Винниченком, придурком політичним? Я не заперечую, що він міг там писати щось. Але я, чесно кажучи, не зовсім маю нерви тепер читати то, все, що він написав, знаючи, що він намутив в політиці. І що ми після того дістали, коли він собі приспокійно поїхав до Франції і жив десь там біля підніжжя Альп, а Україна була залита кров'ю. І ми тут в Галичині змушені були організовувати атентат московського консула, який організовував Шухевич з Бандерою, щоб цей постріл в обороні мільйонів пробудив цілий світ. І той, хто здійснював цей чин, ішов на вірну смерть. Розумієте? Тому оці всі розмови про об'єднання з необ'єднуваним, їх би вже мала нарешті розстріляти війна. Тому що сьогодні ми маємо бути об'єднані всі єдиним, перемогою над москалем. І всі наші мають зусилля бути спрямовані туди на фронт, щоб ми могли допомогти їм всім, чим треба. Ну, а вже на тему конкретно мене. Ну, я неодноразово дізнаю інформацію від воїнів звітам, що вони слухають то, що я там на Ютубі розповідаю. Це, кажуть, вони їх надихає. Їм це надзвичайно потрібне. Тому що не штука тримати зброю в руках. Штука бути вмотивованим, щоб з нею стріляти в ворога. А чим ти маєш бути вмотивованим? Знаннями про себе і цінностями. Якщо в тебе нема національних цінностей, ти за що там воюєш? Тому що тебе мобілізували. Розумієте? Тобто, що первинне? Первинне невидиме за Біблією і за сковородою. А невидиме – це знання, які ти в себе вкладаєш. А знання ще й мають різну ідеологічну спрямованість. Є спрямованість ліберальна, є нацдемівська, є націоналістична, є взагалі лівацька ідеологія, яку ми з вами пережили, яка призвела до терору, до винищення і так далі. Ну, ось про це запитували люди. Люди, ну, тут абсолютно була політична зустріч, розумієте? Таке склалося враження, що це почалися вибори вже. Хоч ми вибираємо кожного дня. Але нам потрібно зустрічатися і осмислювати все те, що відбувається. Зараз, власне, коли ми переживаємо оцей найстрашніший час війни, який піднімає на поверхню виняткові характери і показує, наскільки ми є сильна нація, тому що жодна нація не здатна би була протистояти диким москалям, є сенс проаналізувати, що ми робили до цього часу. Чому ми свої ракети X-22, чи як вони там називаються, віддали москалям, які у нас тепер назад прилетіли? Чому ми порізали наші винищувачі? Що ж це таке було, що ми тоді йшли і голосували за тих президентів? Добре, то вже було, на то вже нема ради, бо вже є війна, ми за це платимо війною, так? Як тепер не зробити помилки? Як тепер не зробити цієї політичної помилки? Бо коли ти робиш помилку, ви кажете про мову, граматичну, ну, взяв червону ручку, та й виправив помилку. Сказав сонечку золотому, пташечко, не пишеш, будь ласка, з дефісом, пишеш без дефісу. Запам'ятав, нема проблем. Цю помилку можна виправити. А коли ми робимо політичну помилку, ми потім оплатимо життям найкращих за помилки найгірших. І війна дає нам сенс це все переосмислити. Тому такі зустрічі потрібні. Хоч зустріч в Рогатині, вона не мала бути політичною. Вона мала бути інтелектуальною, культурологічною. Я мала презентувати цю книжку,
Але там була аудиторія вчительська, за що я їм дуже дякую. Вони були дуже стурбовані тим, чим стурбована кожна нормальна мама і тато. Як це ЗНО без історії України? Власне, я хотіла і за це зачепити. Ну, це питали. Я знаю, що Івано-Франківська міська рада і Коломийська, напевно, ще якісь вже не досліджувала, писали до Верховної Ради, щоб повернути. Та я розумію, писали, ну, запитання, за кого вони голосували. Вони кого собі на мажоритарці там обрали? Вони завели туди надпотужного інтелектуала Верстюк, чи як він називається? Вірастюк. Ну, Вірастюк, ага. Той такий великий хлоп. Ліпше б він, ліпше б він машини тягав. Ага. Ну, то ж вони його туди завели, то нехай тепер йому пишуть письмо. Хай йому пишуть листа, чому слуги народу на чолі з депутатами з прізвищами Бабаке, тож Бабак, він очолює комітет з питань освіти і науки, чому вони провадять в Міністерстві освіти диверсійну роботу? Це ж диверсійна робота, це ж підрив гуманітарної царини, тобто тої царини, від якої абсолютно залежить наша перемога на фронті. Ну, мені взагалі здається, що це є акція зорганізована. Причому зорганізована в дуже тривалому процесі, яка вийшла на поверхню після Майдану, бо після Майдану було продовжено справу Діми Табачника. Тобто саме Дмитро Табачник через Міністерство освіти, як стратегічне міністерство, розстрілював Україну зсередини без ракет і бомб, а через зміни програм. І саме Діма Табачник в його часи втрутилися в програму з української літератури. А що таке література? Це формування моделей поведінки нації. Хочеш бути американцем? Читай Едгара По, читай Джека Лондона, наприклад. Ще там когось читай. Хочеш знати, як мислить англієць? Читай його класичну літературу. Тобто це те, що формує нашу свідомість. Отже, Табачник почистив українську літературу від націєцентричних творів, наприклад, забрав у Ласа Самчука Марію, наприклад, Барки забрав твір про Голодомор «Жовтий князь», найстрашніше. Забрали Лесі Українки «Бояриню». Ви розумієте, ми віддавна вчимо лісову пісню Лесі Українки. Але це дуже неоднозначний твір і не зовсім доступний для дитини. Ну, тобто чоловік, Лукаш, обирає собі жінку-господиню. Ну, властиво, що погано. А Мавка, вона ж не з того світу. Розумієте? Це треба, оце треба читати студентам на третьому курсі, показувати оцю філософію різних світів, матеріалістичного і ідеалістичного. Дитинка ще не готова до таких речей. Тобто дітям треба дати бояриню, щоб показати, де ворог. Бо якщо ми не покажемо дитині, де ворог, ну, то дитина сама прийде до хати і запитає, чому у нас вимкнули світло. Чому гудить сирена? Чому я бачу по телевізору бомби? Що це відбувається? Поясни мені. А коли дитина в школі буде вивчати бояриню Лесі Українки, то вона побачить, що Оксана, яка вийшла заміж за Степана, називає свого чоловіка. Чоловіка Холуєм, тому що він служить московському цареві. Вона каже йому, що ти маєш при собі зброю, а твоя зброя заржавіла. Ти хлоп, та ти дригліни застиглі. Ну добре, там так немає тих слів. Розумієте, оце має колосальний виховний контекст. Значить, що робить далі Квіт, який стає міністром освіти після Майдану? Він вилучає історію України і українську мову як обов'язкові предмети у вищій школі. А чому нам потрібна історія України і українська мова у вищій школі? Тому що в вищій школі ми не вчимо граматику української мови. І ми не показуємо історію як перелік дат, хоч я не сумніваюся в тому, що є блискучі вчителі історії в школі, які показують історію як долю кожної дитинки, зокрема. Але ми в вищій школі читаємо спецкурси, наприклад, історія державотворення, історія національно-визвольних процесів, історія крізь долі людей, наприклад, Болбочан, Петлюра, Бандера, розумієте, персоніфікована історія. Чи те саме мова, мова як риторика, мова як соціолінгвістика, мова як психолінгвістика, культура мови. Це просто неймовірно. І саме студент третього курсу, коли він на екваторі, він готовий слухати ці предмети, тому що вони формують його світогляд. І тоді він є вмотивований, тоді він не покине Україну. А шлях до Бога веде через батьківщину. А якщо ми не дамо людям цього світогляду, у них не буде батьківщини, у них будуть гроші. Вони поїдуть туди, де їм заплатять. І кому ми лишимо ту землю, яку нам дав Бог? Хто ми тоді? Ми тоді не люди, ми істоти.
Тому існує оцей латинський фразеологізм. Вам не допомогли ліки? Вам не допоміг пертусін, коли ми з вами в ліберальні штучки бавилися. Вам пертусін не допоміг. Ракети вам також не допомагають. Вогонь, коли горить, все, особливо поля наші, вам це не допомагає. Ну, ось такі розмисли. Це щодо Гриневич. Що робить Гриневич? Бо з Квітом ми вже з'ясували. За це мають садити довічно в тюрму. Натомість після цього його обирають ректором Києво-Могилянської академії. Це повне падіння нації. Це крах. Це могила для освіти. Це моя публічна зневага тим людям, які це зробили. Про нього я мовчу, я з ним в прямому етері мала на цю тему розмову і все сказала, що я про нього думаю. Так? Що ми бачимо далі? Вони не зупиняються. Вони йдуть далі. Далі Грінєвич в 19-му році підписує наказ про вилучення української літератури на ЗНО для технічних спеціальностей. І що я маю сьогодні перед собою? Я заходжу в студентську аудиторію, і переді мною сидить студент. Файний наш хлопець. І вступив на будівельний факультет. Наші святі руки чоловічі, без яких ми нічого не зробимо. Тепер, коли нам треба відбудовувати країну, треба цілувати в ті руки кожного чоловіка, що він вміє то зробити, бо я точно то не вмію зробити. Розумієте? І він сидить німий. Він безмовний, він не може говорити. Він має добре серце, але він не має мови. А чому він не має мови? Тому що йому сказали, не читай. Тобі не треба читати. Не можна вивчити мову за правописом українським, за граматичними працями. Мову вчать через художні тексти. Тоді вона заходить в тебе, як вітамін. Розумієте? Вона заходить природно, а не насильно. Коли ти сидиш і вчиш складнопідрядне, складносурядне речення, період, залежні. Це жах. А коли він читає розкішний текст «Бояриня Лесі Українки», він закохується в слово. І він навіть не підозрює, що він вкладає в себе оцей вітамін. І потім наступить той етап, коли та мова почне ним говорити. І виявляєте, ось цей будівельник, який відбудовує мою країну, він ще й красиво говорить. Ми забрали в тих дітей їхню можливість зреалізувати себе як цілісні особистості. І остання вишенька на торті отруйна – вилучення історії України із ЗНО. І останнє рішення Комітету з питань освіти і науки, тобто Комітет з ліквідації освіти і науки, на чолі з Бабаком, хай живуть звірі бабаки, і хай нас Бог милує від людей з прізвищами бабаками. Вони не приймають позиції ні рішень міських рад, ні наших звернень, ні нашої аргументації. То скажіть, будь ласка, за що ми боремося? Ми допомагаємо Путіну? Путін оголосив, що він з нами має зробити? Денацифікувати і демілітаризувати. Так? Що відбувається з демілітаризацією? Ну, наразі ми їх демілітаризовуємо, але з денацифікацією нас денацифіковує Міністерство освіти. На чолі зі Шкарлетом і Бабаком. Тому мене про це вчителі запитували. І чи можна щось зробити? То я їх питала, а я перепрошую, я за кого голосувала? Що ви тепер збираєтеся робити? Ви можете поїхати зараз до Києва, зайти у Верховну Раду, зустрітися з Бабаком і персонально йому сказати, що краще би ти жив в норі, ніж би ти ставав людиною. Ну, ось така плачевна ситуація. Тобто ми з вами, батьки, повинні в хаті з дітьми максимально працювати, виповідати їм історію. Але я не чекаю на то. Я створила свій проєкт, який називається «Ген українців». 105 програм «Ген українців». Кожного понеділка, як служба Божа. Будь ласка, вмикайте і дивіться. Проєкт «Велич особистості». 160 студій. Будь ласка, вмикайте і дивіться. Далі. Курси з культури української мови. Будь ласка, кожного понеділка прямі трансляції. Долучайтеся. Не будемо чекати на них. Вони підривають країну. Вони ненавидять це все. Вони не українці або перевертні. То робімо самі. Наше завдання – вижити, вистояти і не дати їм зробити те, що було зроблено після Майдану. Так, ну ось ви назвали свої YouTube-канали, що ви зараз, не хочу казати, блогер-оповідач, так? Оповідачка, можливо. І як вам у цій новій ролі? І як давно ви цим зайнялися? І наскільки вам це цікаво? І як ви читаєте відгуки за ваші роботи? Ну, то на небі все писано. Я навіть не можу вам сказати, як, з чого це почалося. Це нова професія. Ну, нова я професія. Не вважаю це за ніяку нову професію. Це, зізнаюся, бо це вже зовсім інтимне. Зять мій каже,
А ви не хочете привітати людей з Різдвом Христовим? Так дивлюся на нього. Я кажу: Васильку, а я хто, щоб вітати людей з Різдвом? Ні, ну чому? Ну, тут люди вітають, ну ви ж публічна особа, ну привітайте. Я кажу, і що? Так у вас, коли ви були, він каже, депутатом Верховної Ради, у вас ж був ютуб-канал. Угу. Я кажу, ну я не знаю, це якийсь мій помічник вів, потім ми це закинули, так, і я вже за тим не пильнувала. А він каже, ну це ж дуже важливо, тому що у вас є оці студії, величі особистості, і їх треба всіх, каже він, завантажити на той ваш угу. канал, щоб вони були разом. Крім того, у вас є проєкт, я тоді якраз вела інший проєкт «Від книги до мети», де я кожного місяця до Львівської політехніки запрошувала якусь цікаву особистість, щоб студенти бачили провідників думок не оцю гнилі ліберальну, а людей з націоцентричним мисленням. І він каже, якщо б ми це все завантажили, канал би отримав нове життя. Я кажу, ну ініціатива б'є ініціатора по голові, то завантажуй. А він... То привітайте людей. А на що ми запишемо? У нас ж нема камери. Ну ж треба мати якесь причандалля. А в нас є планшет, він каже. Якийсь диктофон знайдемо. Як це зараз просто? Та ми знайшли планшет, мене посадили як манекена в хаті. Причепили якимсь шнурком диктофон до лямпи, щоб не було видно. І я щиро побажала людям те, що і собі бажаю. Це була одна студія. І потім ми почали, я почала це записувати, коли мене від чогось рвало. Угу. Так? Ну, наприклад, хода Московського патріархату. Угу. Як я можу на це спокійно реагувати? Я тоді вже не він мені каже, запишіть. Я вже йому телефоную, я кажу, чи ти будеш мати час. Треба це записати, бо я мушу людям сказати, що чорти в чорних сукінках, що то є ФСБ. Що є підвідділ служби Російської Федеральної служби безпеки, що це ворог всередині країни. Про це треба говорити. Вони йдуть до наших святинь у Києві, в Почаєві і де інде. І так, коли вже були такі теми гострі політичні, ми це записували. І я пам'ятаю, як ми святкували 50 тисяч підписників. Як навіть хтось нам спік тортик, ми людям дуже дякували. А потім, коли почалася оця страшна англізація, типу... Блекаут, локдаун і дедлайн, це просто зашквар, дедлайн, жах якийсь. Я вирішила кожного четверга робити аналіз англізма, показувати його життя в англійській мові, щоб таким чином люди вчили англійську мову, бачили, які значення має це слово в англійській мові, багатство цієї мови і багатство соціуму і культури, яке таке народжує, хоча там різне соціум, різне народжує. І як воно потрапляє в нашу мову, як змінюється значення, і найважливіше – знайти наш відповідник. І ми записали таких, здається, 69 коротких відео. І тут війна. Почалася війна, і було не до англізмів. І я розуміла, що я зобов'язана перед людьми. Я маю їм давати моральну підтримку якусь. Але ця підтримка має бути не просто, ну, тримаємося, а давати інтелектуальну силу вливати. Я почала кожен день записувати щось. В перший день війни, другий, третій, кожен день це аналізувати. І стрімко тоді почала зростати кількість підписників. Тепер я це не можу робити кожен день, бо тьма тьменна робота. Тепер я роблю це два рази на тиждень і називаю це політоглядами. І ці політогляди набирають найбільшу кількість переглядів. Тобто люди потребують політичної аналітики, яка обов'язково має історичний екскурс. Так, я завжди це порівнюю з тим, що було, до прикладу, 100 років. І морально-духовий контекст. Люди, що ви робите? Це все причина і наслідок. Отак це сталося. І найцікавіше, що ми змогли купити апаратуру, тому що люди почали підтримувати, тобто жертвувати, скидати на Патреон. І я можу з допомогою якісної апаратури тепер вести ці курси, навіть прямі трансляції з української мови. Бо коли з звуком проблема, або коли я в якомусь тумані, там в мене погана камера, то це все погано. Тобто це сталося завдяки людям. А я просто стала інструментом в їхніх руках. Мені вже режисери підказують, що нам треба закінчувати ефір, хоча питань ще є досить, але я думаю, що ми зможемо їх обговорити ще в наступних якихось наших програмах. Тим більше дуже добре, що ми зараз можемо не лише ось так сидіти поряд у студії, а можемо спілкуватися через екрани моніторів, в Zoom, чи в Meet, будь-як, чи у Skype.
На сам кінець нашої програми, що би ви побажали українцям? Вірою своєю будете спасенні. Коли, шановне панство, сідаєте до столу і наповнюєте келюшки чимось, ніколи не кажіть за мир, а кажіть за перемогу. За перемогу. Тому що мир – це наслідок перемоги. Тобто навчіться виставляти пріоритет. Навчимося виставляти пріоритети, будемо пріоритетними. Я дякую і нагадаю нашим глядачам, що це була Ірина Фаріон. Я навіть не буду зачитувати увесь список, тому що усі знають, хто така Ірина Фаріон. Дякую вам, пані дякую Ірино, вам. Що ви були з нами сьогодні. До перемоги. Так, і до зустрічі в ефірі.